Я неодноразово був на змаганнях міжнародного рівня. Це як були просто міжнародні змагання, так і Кубки Європи. Один раз був на Кубку Європи, перший раз в місті Тепліце в Чехії. Я, можна сказати, перший раз виступав на міжнародній арені. Але згодом я був на різних міжнародних турнірах за кордоном. Наприклад, в Молдові, в місті Кишиньов, там був турнір імені Олега Крецула, я там посів перше місце. Ми готуємося дуже відповідально до змагань, тому що розуміємо, що такі змагання, як там чемпіонати України, Кубки Європи, вони йдуть як більш такі офіційні, вони дають рейтинг, вони дають звання, тому всі інші там змагання міжнародні, всеукраїнські, це йдуть як підготовчі. А Кубки Європи, чемпіонати України, чемпіонати світу, це контрольні старти, до яких ми готуємося там за півроку, за рік. Підготовлююсь я отут, от в цьому залі, в Новаторі. Готує мене мій тренер, також допомагає мені спортивне товариство «Динамо». Абсолютного чемпіона не буває, всі падають і всі В якій мають країні? можливість виграти. Ну, взагалі, дзюдо – це японський вид спорту, тому я думаю, що японці. Але в нас є вся можливість їх вигравати, так само, як і в них.